Майбутнє кожного народу і кожного із нас, українців, визначає ДНК. Код ДНК. Він в нашій історії, в наших традиціях, в нашій музиці. Ви зараз бачите Ігоря Янчука, звичайного вуличного музиканта, якого напередодні параду побачили організатори події. Рік. Ми в Києві, столиці Руси. Легендарна княгиня Ольга із сином Святославом, якого згодом назвуть Хоробрим. Саме він, Святослав, розширив Русь, переміг хазарський каганат і добився миру із Візантією. А спадкоємцем Хороброго став хреститель. Князь Володимир не лише хрестив Русь, а й визначив її рух в бік цивілізації та міжнародного визнання. Золоті Ворота, Софія Київська, перша бібліотека за часів Ярослава Мудрого, Київ перетворюється на потужне, заможне місто. Із мапи поступово зникає Русь, та нащадки славетних князів продовжують перемагати. Козаки, українські лицарі, горда воїнська спільнота. Вони вважали себе захисниками не лише рідних земель, а й християнської віри. Та не лише чоловіками славна Україна. Перед нами Роксолана, легендарна Хюрем-Султан, дружина Сулеймана Пишного. Богдан Хмельницький, видатний полководець і дипломат. Творець української козацької держави, перший гетьман. Створення Конституції Пилипа Орлика, першої у світі Конституції, що встановлювала основи державного устрою. Світ ловив його, та не спіймав. Мандрівний учитель, філософ і провидець Григорій Сковорода. Вперше надруковано Енеїду Івана Котляревського, хай ще не в повному виданні. Друзі Тараса Шевченка викуповують його із скріпацтва. А це Микола Гоголь поміж героїв своїх вечорів. Леся Українка та її мавка з лісової пісні. Михайло Грушевський – один із тих, хто очолює боротьбу інтелігенції за незалежну Україну. Крути – одна з найтрагічніших сторінок нашої історії. Україна засновує власну Академію наук і Національну бібліотеку. Перший президент Академії – Володимир Вернадський. Рятуючись від червоного терору, емігрує видатний авіаконструктор Ігор Сікорський. Thank you.
Страшний 1932. Непокірних селян радянська влада вирішує карати голодом. За 2 роки геноцид забирає життя мільйонів людей. Друга світова розпочинається для українців восени 1939 року, тоді ще польському Львові. Сорок перший. Нацисти вже у Києві. Лише за 2 останні дні вересня вони розстрілюють у Бабиному Яру понад 30 тисяч євреїв. Україну роздирають. Ресурси і цінності вивозять, а людей змушують до рабської праці. Післявоєнне відновлення з руїн також стає подвигом. Республіка розвивається настільки потужно, що до України приєднують знекровлений Крим. Аби лиш не було війни, це стає гаслом кількох поколінь українців. Та цей умовний мир проступає кривавими плямами. Критики влади жорстко карають, дисидентів нищать у психлікарнях і таборах. Так, відбуваючи 10-річний термін за статтею «Антирадянська діяльність і пропаганда», гине Василь Стус. Абсолютна влада призводить до абсолютної безвідповідальності. Чорнобильська катастрофа. Ліквідатори стають безстрашними героями, котрі голіруч борються зі смертельним атомом. Революція на граніті. На Майдані вперше з'являються намети. Перший. Україна нарешті виходить зі складу Радянського Союзу. 24 серпня. Саме цього дня, 30 років тому, Верховна Рада приймає акт проголошення незалежності. А що було далі, дорослі мають добре пам'ятати. Та як забути 9 золотих медалей на першій олімпіаді української збірної в Атланті? Перший політ українця у космос. Слово «Майдан» лунає на увесь світ.
ДНК України та українців відвоює своє. Thank you.